Лазерні технології допомогли археологам знайти загублене місто в Південній Африці. Детальні вивчення залишків поселення Квенінг показало, що тут було не окремі хижі, а чималий населений пункт з будинками та інфраструктурою. Ученим дуже мало відомо про доколоніальний період цієї частини Чорного континенту. Новітні ж приладдя дає змогу не тільки віднайти втрачену минувщину, а й змоделювати, яким було життя місцевого населення до 15-го століття. Сканер випромінює лазерне світло і охоплює ландшафт. Щойно імпульс потрапляє на якийсь твердий об'єкт, відбивається. І комп'ютер це фіксує в трьох вимірах, а потім аналізує дані. Раніше аерофотозйомка була тут неможлива через густу рослинність. Тепер ми бачимо цілісну картину.